The most amazing night tour that I've ever seen in Ukraine. Is it in Lviv? I don't think so. Maybe soon. But so far, this tour, I can tell you, it's in Umань. A city when I traveled probably has given me the most, and you can see a few more videos about Umań. So I hope you will enjoy this video. The tour was amazing. Every stuff was amazing. They tried really hard. So I'm happy to share it with you. Please like this video and subscribe to the channel. Добрий вечір. А хто такі? А куди? А що це вас сумує? Пане Бубль, прийдете ви до мене в готель? Прийду. Не ховатися, прийдете. Повішу вашу фотокартку. Три рази ще прийду. А куди це ви? Курсію ведемо. Яку таку екскурсію? Проти царя будувати зібралися? Ні, в ніякому разі. Все спокійно, тихо. Ми тут будемо, ми ось тут до Ямпольського підійдемо. А чому так багато? Ви бачили, яка пора? Не можна в такий час такою тупою збиратися. Вони всі добровільно. А дивіться, тут сумка, отут сумка, і отам ось у жінки взагалі пакет. Нічого, дайте нам поговорити. Треба все перевірити, подивіться. Біля пані Ямпольського можна перевірити нас? А не переживайте, я вас біля пані Ямпольського знайду. І там я все перевірю. То можна вже нам трошки їм з ними поговорити? Якщо тільки трошки, то можна. Добре, дякую вам, пане Городовий. Давайте ми станемо таким... А що там у вас таке в руках? Що це за бутилка? Ну, з вас і фотограф, звісно. А ну, давай ще раз, і без фокусів мені, а то я тобі влаштую. Давай. Цього разу. Зачекайте. Можна вас бачити на споті, хоч. О, а це вже краще, молодець. Бачиш, як хочеш, то можеш. Ти продовжуй, а я поки тихо розумію. Коли грав у Мацьки, і одну Мацьки, всі свої оскрісна плакала, і
одружуватися. I send you a warm hello from Lviv. As you can see, we are prepared. We are prepared for Christmas, right? This is like a small street. Nice Christmas lights, and yes, looks like restaurants are filled. It's cold, very cold, and hopefully we'll get some snow soon. St. Nicholas Day is just in a few days, and then a few more celebrations like New Year.